Виснажливі тренування до чемпіонату Європи з важкої атлетики в Бухаресті. Хмельничанин Андрій Божук прикладає максимум зусиль, аби вже зовсім скоро показати високий результат. Зараз підготовка йде посилення тренування. Вже ближче до чемпіонату Європи, коли залишається 10-15 днів. Вже тренування йдуть на спад, вже силу треба берегти, економити енергію і результат тримати на помост. Окрім Андрія, до чемпіонату Європи вже готуються і інші представники Хмельниччини. Також готується на чемпіонат Європи чемпіонка Європи Ломачинська Ангеліна і Марущак Ангеліна, теж Аліна. Вона перспективна спортсменка, теж думаємо, що будуть призові місця, може чемпіонами. Спортсмен разом з тренером вже поставили собі цілі на чемпіонат Європи. Розраховую на максимальний результат, як мінімум бути в тройці призерів найсильніших у Європі. І надіємося, що все вийде. Думаємо, що буде в призах, не будемо говорити, думаємо, повинен виграти. З тими результатами, де він робив, був другий, третій на чемпіонаті міра. Андрій займається у спортивному комплексі «Епіцентр». Спорядження в закладі дозволяє важкоатлету тренуватись на високому рівні. Каже, що у спортивному комплексі є всі належні умови, навіть щоб приймати міжнародні змагання. Тренування за розкладом, але спортсмен не може пропустити виступу земляка на чемпіонаті світу. Навіть на тренування Андрій приносить ноутбук і слідкує за одним з найважливіших змагань у світі важкої атлетики. Зараз проходить чемпіонат світу в місті Таїланд, Паттайя. Виступав вчора Чумак Дмитро, який зайняв 3-е місце у толчку. І зараз проходить вже заключний день чемпіонату світу. Підготовка спортсмена триває, отож чекаємо на чемпіонат світу, який відбудеться вже зовсім скоро.